Ми починаємо День Незалежності України з місця, де саме заради збереження нашої незалежності кращі сини та доньки України віддали своє життя, своє майбутнє, вічна пам'ять загиблих. Ціле покоління народжено у незалежній Україні. Для них це нормальний стан речей. Для них не може бути по-іншому. І це прекрасно, бо це покоління – наша ментальна опора. Свободи, опора демократії та розвитку. Вони мислять вже інакше. Вони думають сучасно, а значить Україна буде рухатись тільки вперед. Разом з тим, ми з вами не повинні забувати, що незалежність не з'явилась за змахом чарівної палички. Активна боротьба за неї почалась понад 100 років тому. Бо, як казав Левко Лук'яненко, прагнення до незалежності закладене у нашому генетичному коді. Усією країною ми стрибали на рекордну висоту 6 метрів 14 сантиметрів. Першими перепливали басейни Сіднею та Афін. Плакали на Олімпійському п'єдесталі в Атланті, коли вгору підіймався
саме український прапор. Усією країною змушували тремтіти грандів європейського футболу, коли Лужний зі Львову отримав пас від Головко з Херсону. Усією країною від Донецька до Карпат ми летіли до зірок разом з Леонідом Каденюком і раділи, коли у відкритому космосі вперше в історії пролунала «Ще не вмерла». Усією країною стояли в черзі у перший Макдональдс та слухали танець пінгвіна від Кузьми. Чекали Армагеддону з настанням 2000 року та раділи на рану, що його пережили. Це були різні роки. Різні. Непрості. Так, стоп, не крути. Та тепер, озираючись назад, можна сказати, що до кінця, до певного моменту безтурботні. Адже потім настав 2014 рік. Спочатку усією країною ми довели, що маємо гідність. Тоді усією країною ми дізнались, що сотня може бути небесною. А згодом на нашу українську землю прийшла війна, яку ми зустріли усією країною. Саме тому сьогодні тут зібралась гордість України. В першу чергу, це наші воїни. Ті, хто захищав і ті, хто зараз захищає нашу землю. Це родини військових. Ті, хто втратив сина, батька, чоловіка, чи брат, сестру. Це волонтери. Ті, хто допомагає. Інколи віддаючи останнє. Тут також ті, хто навчає, і ті, хто рятує життя щодня. Ті, хто на спортивних аренах світу прославляє Україну. Наш науковий і творчий потенціал, і, звичайно, наше майбутнє. Тут наші діти. Ці люди не просто учасники Ходи Гідності. Це наші тисячі причин любити Україну. Наша земля неповторна, чарівна, незламна, неймовірна, дивовижна, казкова, чудесна, прекрасна. Якби не наша батьківщина, людство могло б і не знати цих слів. Адже всі вони були вигадані для того, щоб описати Україну. І сьогодні вона відмічає 28-му річницю незалежності. За ці роки ми зробили найголовніше. Ми їх примножили, зберегли незалежність і свободу. І бережемо сьогодні. Хтось ціною власної свободи, а хтось ціною власного життя. З днем народження, Україна! Слава Україні! Голосу Андрію Олександровичу, старшому солдату, посмертно. Нагороду отримує дружина, Волос Юлія Андріївна, і мати, Сільчук Зоя Олександрівна.